Сьогодні у нас буде незвична тема. Елементи екстремальної культиваторики. Зараз ви відчуєте цю адреналінову наркоманію. Насправді, звісно, все це не так лячно, як воно виглядає. Ну, по-перше, чим займається екстремальна комбінаторика, це комбінаторна оптимізація. Ми пошукаємо максимуми чи мінімуми чогось. Тобто є якісь об'єкти, і мені потрібно знайти максимальний об'єкт такого виду, чи мінімальний об'єкт такого виду. Почнемо з задачі. Ну, хто знає, з чого виник увесь цей ваш інтернет? Там військові. Так, військові жили. Ні, учені. Учені за замовлення військового. Тобто задача ставилася яка? Треба було побудувати мережу зв'язку, яка функціонувала, навіть якщо більшу частину нодів та каналів, що поєднують ці ноди, буде знищена. Тобто, щоб і ви знищуєте, там, скажімо, там, 10 вузлів, а воно все одно залишається зв'язним. Тобто це задача моделювання графу такого виду. Ну і відповідно запропонувати взяти і поєднати кожен вузол із кожним вузлом, ну, створити повний граф. Це економічно недоцільно. Ну, це дуже складна задача. Тобто потрібно було знайти певний баланс між кількістю вузлів та зв'язок та, ну, те, що зветься степінь зв'язності. Так? Тобто скільки маршрутів, що не перетинаються між собою, поєднують дві різні точки. Тоді навіть якщо ви знищите половину таких маршрутів, воно все одно буде поєднане. Ви знищите 90% цих маршрутів, воно все одно буде поєднане. Ну і відповідно є певна формалізація, ми зараз будемо дивитися, як воно буде виглядати. Так, ну, визначимо. Значить, ми будемо розглядати зв'язні неорієнтовані графіки. Вже це в нас? Зв'язаний неорієнтований граф і дві вершини у та В, змножені його вершин, що не є суміжним. Що два ланцюги з У в В вершинно не перетинаються, якщо вони не мають спільних вершин, окрім У та В. Спільних вершин, ну, власне, окрім початку та кінця. Да? Тобто ви виходите з У, і заходите у В. Оскільки ці ланцюги не перетинаються, якщо ви вилучите вершину, що належить одному з цих ланцюгів, то інше все одно залишиться. І вершини будуть досяжні одна з одного. Ні. А. Будемо казати, що два ланцюги реберно не перетинаються, якщо вони не мають спільних ребер. Ну,
Ну, знову таки, тут ми розглядаємо ситуацію, коли ми вилучаємо ребра з графу. Тобто більш проста ситуація, вилучити ребро простіше. Ну і знову таки, якщо ви вилучаєте ребро, що не вилучити одному з цих ланцюгів, то інший залишиться. І знову таки, вершина не буде досяжна. Відповідно, ми можемо інтуїтивно розглядати степінь зв'язаності графу як максимальну кількість ланцюгів, що поєднують дві вершини. І ці ланцюги не повинні бути або вершинно, або реберно перетинаючимися. Українська мова дуже погано поводиться із прикметниковими зворотами. Ось. Якщо у вас два шляхи реберно не перетинаються, то вони не будуть і вершинно перетинатися. І, мабуть, це зрозуміло. А, ні. Чуж сказав. Навпаки, якщо вони вершинно не перетинаються, то вони реберно не перетинаються. А ситуація, коли у вас... Ну, є ось такий маршрут, і є ось такий маршрут. Вони реберно не перетинаються, але вершинно перетинаються. Так. Слідкуйте за мною. Можу вас перевіряти. Не покажіть, що й навпаки, коли вони ребра не перетинаються. Просто ребро на ребро. Ну, один ланцюг ось такий, а один ланцюг ось такий. Два спільних ребра, вони ребра не перетинаються. Шляхів, які тут вершину не перетинаються, нема. Але якщо я зроблю ось так, то є. Тобто один маршрут ось такий. Ну, я буду ще малювати загальний приклад на всі ті визначення, які зараз так. Так, тепер розглянемо ситуацію з іншого боку. Тобто тут у нас зв'язність — це кількість маршрутів, яка поєднує дві вершини. Будемо казати, що множина вершин є розділяючою. Якщо після їх... Так. Ну, прив'язка до двох вершин у ТВ. Так ось, множина буде розділяючою, якщо після її вилучення у ТВ опиняться в різних компонентах зв'язності. Тобто ви вилучаєте ці вершини, бац, граф розпався і у в одній частині, а ви в іншій. Аналогічно можна ввести розділяючу множину ребер. Вона має спеціальну назву – розрис. Англійською – cut. Це множина ребер, після вилучення яких вершини U та V опиняються в різних компонентах зв'язаності. Інша задача. Вона в деякому сенсі діаметрально протилежна цій задачі. Тут ми намагаємось пов'язати якомога більшою кількістю шляхів дві вершини. А там дивимось, скільки мені потрібно знищити, щоб розділити ці вершини між собою. Ось. От в комбінаторній оптимізації це зветься двоїстими задачами. Коли ви замість того, щоб робити одне, робити щось діаметрально протилежне. І виявляється, що такі класи задач, вони пов'язані між собою. Ну, так, давайте ми будемо... Зараз зосередимось на вершинній неперетинності та розділяючих множинах. Значить, будемо позначати через «і» від «УВ»,
Це певну множину ланцюгів з У та В, що вершину не перетинаються. Ну, відповідно, таких множин може бути декілька. Зараз подивимось. І я буду писати P красиве від У та В. Це, власне, множина всіх таких множин. Через S у В я буду позначати певну розділяючу множину вершин У та В. І через S красиво множину всіх таких множин. Я вам приклад обіцяв. Пам'ятаєте цей граф? Дивіться, якщо розглядати вершини А та H, вони не суміжні, тому можна розглядати і множину ланцюгів, що вершини не перетинаються, і розділяючи множину. Значить, множина S1, що складається з вершин B, C та D, є розділяючою. Якщо ви вилучите ці три вершини, А та H, опиняться в різних компонентах зв'язку. Множина S2, скажімо, B, C, F, також є розділяюча множина. Якщо ви візьмете просто вершини E та F, вони також будуть розділяти ці дві вершини. Тобто це все розділяюча вершина. Розділяюча множина, вибачте. Але якщо взяти, скажімо, множину S4 з вершин F та G, тобто ось цієї і ось цієї, то вона не буде розділяючою множиною, тому що залишається ланцюг A, C і H, які поєднуються дві вершини. То це не буде розділяючою множиною. Так само, якщо розглянути, ну, скажімо, такі ж ланцюги, значить, А, Б, Б, Є, Є, Ж, Ж, Аж, і А в С, С в Ф, Ф в Аж. Це два ланцюги, що не мають спільних вершин, окрім кінцівок. Так, можемо їх розглядати. Можемо розглянути щось більш хитре. То, скажімо, А переходить в С, С переходить в Є, Є переходить в H, більш коротка ланцюг. Ну і А переходить в D, D переходить в V, F переходить в H. Знов таки, ці два ланцюги також не будуть мати спільних вершин. Все добре. А ось, скажімо, я можу взяти першим ланцюгом такий ланцюг. А переходить в Б, В переходить в С, С переходить в В, А переходить в H. Ось так, ось так, ось так і ось так.
що ми бачимо, що до цього ланцюга я не можу додати жодного ще ланцюга, який би не мав з ним спільних вершин. І поєднував би А та H. Ну, тому це буде така окрема собі множина з одного ланцюга, який вершинно не перетинається ні з чим більше. У мене питання. Так. Чому ви там по два ланцюга якби, зробили? П1, два ланцюга, П2, два ланцюга. Тому що тут я можу зробити два ланцюги. А чому просто в П1 4 ланцюга не записали? Тому що, як ми доведемо зараз, більше двох ланцюгів я туди вписати не можу. А чому? Тому що у вас мінімальна множина розділяючих вершин має дві вершини. Так? Зараз ми це будемо доводити. Тобто ми розглядаємо ці множини ланцюгів, так? Ми намагаємося зробити їх побільшими, щоб там було багато ланцюгів. А множини розділяючих вершин, щоб вони були, ну, якщо ми радянські варвари, так, атакуємо нашу Велику Британію, ось, от нам потрібно кинути якомога менше бомб, але так, щоб воно роз'єдналось, так? Ось. І зараз ми доведемо, що насправді це одна й та сама задача. Тобто це не дві різні задачі, це одна і та сама. Але для цього потрібно... спочатку довести одну лемму, а потім цілу теорему. Лемма. Значить, знов таки, вже в нас зв'язаний орієнтований граф, у ТВ дві несуміжні вершини. Я цього не буду писати, я це написав спочатку. Так ось. Для довільної множини вершинно-неперетинних ланцюгів і довільної розділяючої множини має місце наступне співвідношення. Тобто, яку б множину ланцюгів ви не взяли, то їх буде все одно менше, ніж вершин, у якому які-небудь розділяючі вершини. Ось. Здається, нічого не перепутав. Давай так. Тобто візьмемо якесь P, візьмемо якесь S. Довільне, взагалі кажучи, так? Тоді кожен ланцюг, який входить в P, повинен пройти через якусь вершину з S. Бо інакше вилучення вершин з S не буде розділяти вершини. Власне, на цьому треба завершити доведення. На чому саме? Ну, ланцюгів P не мають спільних вершин. Тому через кожну вершину S може проходити не більше одного ланцюга. Тому загальна кількість ланцюгів не може бути більшою за кількість вершин у S. І все. Ланцюги у нас вершинно не перетинаються, тому через кожну вершину з S проходить не більше одного ланцюга з P. Звідси маємо, що кількість ланцюгів
не більше, ніж кількість першин. Відповідно, навіть якщо візьму найбільшу за потужністю множину P і найменшу за потужністю множину S, то це співвідношення буде все одно виконуватися, тому що воно виконується для будь-якого P і для будь-якого S. Не? Не. Тому маємо, що максимальна за потужністю P для всіх P, що належить множині P красиве, все одно буде менше, ніж мінімальна за потужністю S з усіх розділяючих ваших. Ось теорема Менгера стверджує, що насправді там виконується рівність. Тобто, який би у вас не був граф, то завжди існує така множина P ланцюгів, що вершина не перетинається, і така розділяюча множина S, що їх потужності співпадають. І тому замість максимуму P можна шукати мінімум S або навпаки. Ну, давайте повністю. Довільному з'явленню. Графі G. Суміжні вершини, то максимальна кількість ланцюгів, що не мають спільних вершин, і поєднують у ТВ, завжди дорівнює мінімальній кількості вершин, які треба видалити з графу, щоб роз'єднати вершини у ТВ. Це насправді дуже потужний результат. І потім, ми ще сьогодні і ще у п'ятницю, ми побачимо, що таких результатів винайшли багато. І вони всі в чомусь еквівалентні. Це називається клас максимінних теорем у комбінаторній оптимізації. Тобто є множина, ви шукаєте у цій множині об'єкт, що має найбільший розмір. І виявляється, що можна замінити ці об'єкти на зовсім інші об'єкти, на прямо протилежні за змістом об'єкти, і шукати там об'єкт мінімального розміру. І вони будуть співпадати. Не завжди, на жаль, але у багатьох випадках. Добре. Давайте дивитися. Ну ще одна ремарка. А для чого нам змінювати зміст задачі? Тому що іноді, скажімо, шукати максимальну множину P виявляється складно. А шукати мінімальну за потужністю S значно легше. Тому з цих двох задач можемо обрати ту, яку розв'язувати легше, і розв'язувати її. Все добре. Отже, будемо доводити цю теорему за індукцією по кількості вершин по графі. Мінімальний граф, для якого виконуються умови теореми, тобто в ньому повинні існувати дві вершини у та в, що не пов'язані ребром, але граф при цьому повинен бути зв'язаний. Ось мінімальний граф такого виду повинен містити три вершини і виглядати ось таким чином.
у тебе не пов'язані ребро, при цьому граф ти зв'язане, і вилучити з нього будь-яку вершину, ну, буде погано. Відповідно, у нас є єдиний маршрут, що поєднує вершину у тебе, так? І єдина розділяюча множина для мене. Що складається з вершини до бива. Ну і потужність P одиниця, потужність S одиниця, це збігається. Для всіх графів, що відповідають умові, тобто вони повинні бути зв'язними, і з кількістю вершин строго менше за D. Зараз ми розглянемо граф на n вершинах і покажемо, що він тим чи іншим шляхом зводиться до графу меншого розміру. Для якого припущення індукції, ну, каже нам, що теорема виконується. Маємо три випадки. Значить, давайте так. Ось у нас є УВ безсуміжні. Тобто у нас є граф з N вершинами, він зв'язаний, і вершини УТВ в ньому не суміжні. Так? Нехай S. Це мінімальна розділяюча множина вершин у та В. Таких вершин може бути декілька. Вершин, ми обираємо якусь. Але головне, щоб це було мінімальне за кількістю вершин S. І ось тепер подивимося, як пов'язані між собою множина S та вершини у та В. Випадок перший. В множині S є така вершина, що суміжна із U і із V. Ось у нас бар'єр наш, це, власне, множина S. Але у множині S є така вершина W, що ось тут є ребро і ось тут є ребро. Можеш мене питати? Ну що ми робимо? Беремо і вилучаємо множину. Вершину W з графу G. Тоді разом із нею зникнуть ось ці два ребра і ланцюг у W. Згодні? Є D вершин, щоб ми мали цю кількість і могли на неї оперувати.
Отже, вилучаємо дубин вверх. Тоді що в нас буде? У нас буде певний граф, в якому величини УТВ залишаються несуміжними. Тому що ми лише вилучили ребра, ми не додали жодного нового. Він буде на одну вершину менше. Тобто для нього буде за припущенням індукції виконуватись теорема Менгера. І множина S без вершини ДБВ, вона залишиться мінімальною розділяючою множиною. Чому? Тому що якщо в новому графі це не буде мінімально розділяюча множина, то я візьму мінімальну, додам до неї ДБВ і одержу меншу множину, ніж S у вихідному графі G. А це неможливо за припущенням. Тобто ще раз. Ну, одержали певний граф жишки, так? А. Тобто вершини УТВ не суміжні уже штрих. Кількість вершин буде на одиницю менша. І множина S без вершини W це буде мінімально розділяюча множина у графі G'. Тому за припущенням індукції у нас буде існувати T-1 ланцюг, що вершина не перетинається і поєднують у тебе. Я з вашого дозволу буду писати ось так. Вершина не перетинається. Тобто ці ланцюги, вони існують у графі G', ну і відповідно вони будуть існувати у графі G. Тому що граф G' це просто граф G, з якого щось вилучило. Ось. І жоден з цих ланцюгів не може проходити через вершину W, тому що вершини W в графі G' немає. Згодні? Тому якщо додати ще ось цей ланцюг, ми одержимо в графі G рівно до ланцюгів. Саме те, що нам було потрібно. Вам не зрозуміло. Все не зрозуміло. Ну ще раз. Вилучаємо цю вершину разом із цим ланцюгом. Маємо вершину на одиничку менше. За припущенням індукції теорема справедлива. Тому, оскільки S це мінімально розділяюча множина і потужність вона буде мати в новому графі T-1, то буде існувати T-1 ланцюг, що поєднує УТВ. Тоді повертаємось у перший граф, у граф G. Додаємо до цих C-1 ланцюгів ще ось цей ланцюг. Він не буде вершинно перетинати з жодним, тому що там є лише одна проміжна вершина W, якої в графі G штрих нема. Ну то маєте T ланцюгів, що вершинно не перетинається і поєднують УТВ. Та-дам! А саме довести треба, що якщо у вас мінімальна довжина розділяє, чи маєте вершин, то буде існувати те ланцюгів, що поєднують кутер. Добре. Другий випадок.
з усіма вершинами з S, а вершина V несуміжна з усіма. З'яснити, такий ланцюг завжди існує. Це буде ланцюг, який спочатку йде в якусь вершину W1, потім в якусь вершину W2, потім ще кудись, а потім у вершину В. Це повинен бути ланцюг мінімальної можливої довжини. Тоді у вас вершина W1 повинна належати S. Так, якщо перша вершина не належить S, а воно йде якось так, ну це буде ланцюг не мінімальної довжини. Ну ще раз, оскільки S – розділяюча множина, так, то у вас всі ланцюги повинні проходити через неї. Так? Якщо перша вершина на цьому ланцюгу буде не з S, а буде тут якась отака петля, так? Ну, то я можу її вилучити і додати це пряме ребро. І це буде коротший ланцюг. А у вас нема коротших ланцюгів, це ланцюг мінімальної довжини. Як ми оберемо ланцюг ДВ? Супу. Ну ще раз, граф зв'язний, тому там існує якийсь ланцюг, який поєднує у та В. Їх можливо буде декілька. То я обираю ланцюг. А його ще нема. Значить, я кажу, що в мене вершина W1 повинна належати множині S. Чому? Тому що кожен ланцюг, що поєднує у ТВ, повинен проходити через якусь вершину з S. І якщо між цими вершинами на ланцюгу буде там ще щось, то я можу завжди замінити це більш коротким прямим ребром до S. Так? І відповідно вершина W2 не буде належати S. Тому що якщо у мене є, скажімо, ось такий ланцюг, то я можу, знов таки, цей фрагмент замінити більш коротше. Все зрозуміло, так? Ну тоді... беремо ось це ребро. Стягуємо в одну точку. То маємо граф, що має меншу кількість вершин. Для нього S залишиться мінімальною розділяючою множиною для УТВ. І за припущенням індукції буде існувати те ланцюгів, що поєднують УТВ. При цьому, коли ви роз'єднаєте цю вершину знову у дві, то у вас ланцюг, який проходив через вершину W1, він не буде вершинно перетинати з іншими ланцюгами. Щось мені здається, що ви не дуже розумієте. Так, ще раз. Стягуємо ребро, так?
одержуємо, напевне, гравши штрих, з вершиною на одиницю меншу. S залишається мінімально розділяючою множиною. Ось. І за припущенням індукції в нас буде існувати T ланцюгів, що вершина не перетинаються і проходять у V. Відповідно, оскільки у вас тут є прямі ребра з U до вершин S, то всі ті ланцюги будуть проходити кожен через свою вершину OS. Ну, вони повинні так проходити. І той ланцюг, який проходить через оцю стягнуту вершину, коли ви роз'єднаєте обратно, зворотній бік, то він або залишиться без змін, або просто додасться нове ребро. Тобто у вас був тут якась W3, а це поєднана вершина W12, так? Коли ви роз'єднуєте, тобто повертаєтеся обратно в грав G, то у вас або воно залишиться, що тут буде W1, W2, а ланцюг пішов далі на W3. Тобто він залишиться без змін. Або саме. Як? У нас спочатку не було між V1 і V3 ребра, а тепер обидві. Ні, так ще раз. Якщо у графі G, у вихідному графі, було ребро V1, V3, то воно буде і у стягнутому графі G'. Якщо не було? Ну, оскільки воно є у стягнутому графі, то там було або таке ребро, або таке ребро. Так? І щось в тебе або залишиться ось це пряме ребро, або з'явиться ланка з двох ребер. Тобто шлях трошки видовжиться, але він залишиться таким, як він був. Так? При стягненні обох варіантів вийде таке. Так. Що так, що? Ну і ще раз, стягнення – це ви берете дві вершини і робите з них одну. Відповідно, всі ребра, що з них виходили, будуть виходити з нової вершини. Так? Ще трошки. Третій, останній випадок. Припустимо, що в нас частина вершин з S буде несуміжна з U, а інша частина несуміжна з V. Тобто це не буде перший випадок, бо не буде вершини, що буде суміжна із тої, з іншої вершини. Це не буде другий випадок, тому що тут потрібно, щоб всі вершини були суміжними. Там такого нема. Одну велику вершину.
буде така велика вершина ужирна. Тоді ще я стверджую. Ця нова вершина, велика У, вона повинна бути поєднана прямими ребрами з усіма вершинами СС. Чому це так? Ну, якщо тут буде вершина, що не буде поєднана з У, то значить тут в лівій частині не було жодного маршруту з вершини У до цієї вершини. Якщо я її вилучу, то я одержу ще меншу розділяючу множину. Тому що всі маршрути з У будуть проходити лише через інші вершини S. А це заборонено, бо в нас S – це мінімальна за потужністю розділяюча множина. Це скільки S? Це мінімальна розділяюча множина. То це наше ужирне, поєднане ребро, ну, суміжне. З усіма вершинами нас. Так? Але це означає, що в нас в лівій частині є ще вершини, окрім У. Тому що якщо ці два ребра не суміжні, а ось тягну томографі суміжні, то значить там існував ланцюг, що поєднує У з цією вершиною. Так? Тобто, коли ми ось це стягнули, то ми зменшили кількість вершин. Я зменшив кількість вершин. Так? Ні? Yeah. Відповідно, я можу застосувати припущення індукції. І в мене буде існувати те ланцюгів, що приєднують у жирне та В, у стягну томографію. N – це кількість вершин у графі G. Ну, просто я не знаю, скільки там буде вершин. Там у цій лівій частині вершин може бути дуже багато, я їх всі знищую. Залишаю лише одну єдину. Тобто в цьому випадку я завжди зменшував на одиничку. А тут я можу зменшити одразу на багато. Отже, якщо в нас існує те ланцюгів у графі такого виду, то кожен ланцюг повинен проходити через свою вершину з S. Так? Тому тут буде існувати якийсь ланцюг, тут буде існувати якийсь ланцюг, тут якийсь ланцюг. Тобто в правій частині мого графу існують ланцюги, що поєднують В з кожною вершиною з S, і які вершинно не перетинаються.
Ням? Згодні? Ну, ще раз. Я борюсь, це все стягло в одну машину. Подержуюсь таку картину. Машин стало менше, тому працює пропущення індукції. Чи у вас існує те ланцюгів з УВ, що машина не перетинається. Оскільки з У виходить рівно Тереба, кожну свою вершину ОС, то всі ці ланцюги, кожен по своєму ребру виходить. Відповідно, з кожної вершини С до В існує певний ланцюг у правій частині цього графу. І ці ланцюги не будуть вершинно перетинатись за припущенням індукції. Так? Все добре? Ну, а тепер те саме робимо, що ми зробили для вершини У, для вершини В. А можна питання? Я. А на першому малюнку у нас було два маршрути з У в точки з С. Так. Коли ми стягнули, тобто вийшло, що це У велике, так, має маршрути в усі точки. Тобто... Не просто маршрути, а примірера. Ага, і тобто і це були не конкретні точки на першому малюнку, а просто якісь певні так, точки. Так, якісь певні точки. Ну, ще раз, у вас повинна бути яка ситуація, що тут нема вершин, що одночасно суміжних з УТВ, і жодна з вершин УТВ не повинна бути поєднана ребрами з усіма вершинами з С. Тобто, якісь ребра поєднуються прямими ребрами з У, якісь з В. Можливо, там взагалі жодного ребра. Тобто, У може бути несуміжна з жодною вершиною з С. Але коли все це стягнути, то ці ребра з'являються. Бо ці ребра — це насправді наявність ланцюга, що поєднує У з такою вершиною СС. Ми звести ланцюг стягнули у верху, одну велику точку, окрім останнього ребра. Так от, аналогічно ми показуємо, шляхом стягування правої частини, що у вас існує вершинно неперетинні ланцюги, що поєднують вершину У з кожною вершиною з С. І відповідно берете ось цей ланцюг, додаєте до нього ось цей ланцюг і одержите ланцюг з УТВ. І всі ці ланцюги не будуть вершинно перетинатися. Це випадок складної математичної індукції. Тому що графи можуть будуватись так, як їм забажається. Ми не можемо висувати певну вимогу. І тут, коли ми переходимо від графу з меншою кількістю вершин до графу з більшою кількістю вершин, то ми повинні дуже скрупульозно, ось є таке слово в українській мові, розглянути всі можливі випадки, які виникають. Наприклад, вчора мені здалося, що третій випадок можна не розглядати. Тому що, ну тут же відбувається все те саме. Але потім я зрозумів, що якщо у вас з самого початку є ось така ситуація, не завжди ви при стягуванні зменшите кількість вершин. То ви не зможете просто побудувати те, що тут в третьому випадку відбувається. Ось.
Ну, фактично, що ми зробили? Ми тут стягнули всю частину, да, одержали таку ситуацію, одержали ось ці ланцюги. Чому? За припущенням індукції. Бо ми звели граф до меншого розміру. Тут ми такого стверджувати не можемо, бо ми не зменшили граф. І ми не можемо застосовувати припущення індукції. Ось. Бо тут, ну, тут знайшли свій метод, як зменшити кількість вершин і все одно довести те, що нам потрібно. Ням? Останнє. Ну, я ж не можу. Зараз ще одну теорему доведемо і... Значить, знову таки, якщо в нас вже це зв'язаний граф, і у В несуміжні вершини, то максимальна кількість ребер на неперетинних шляхів, що приєднують У та В, дорівнює мінімальному розрізу між вершинами У та В. Це, власне, таке саме формулювання, що було у першій теоремі Менгера, так? Максимальна кількість ланцюгів, що вершинами не перетинається, дорівнює мінімальній кількості вершин, які треба видалити, щоб роз'єднати ці вершини. Тут максимальна кількість ланцюгів, що реберами не перетинаються, дорівнює мінімальній кількості ребер, які треба вилучити, щоб вершини роз'єдналися. Ну, відповідно, перша теорема – це теорема Менгера у вершинній формі, а друга теорема Менгера у реберній формі. Доведіть її самості. Ви вже можете це зробити, бо доведення навіть простіше, ніж те, що я сьогодні розповідав. Ня? Перед.